При вході інформаційні листи, в яких вказані профілактичні та протиепідеміологічні заходи в період карантину. Аудиторія, де складатимуть пробне ЗНО, має провітрюватись та дезінфікуватись. Перевіряла дотримання цих вимог сьогодні під час рейдового обстеження закладів освіти спеціалістка Хмельницького міського управління Держпродспоживслужби Жанна Софіян. Буде проведено вологе прибирання, яке в принципі кожного дня проводиться. Всі зайві речі, які тут знаходяться, ми вже частину винесли, але ще частину сьогодні до кінця дня ми плануємо повністю підготувати. Вже є місце для особистих речей, де учасники ЗНО можуть скласти свої особисті речі, сумки, верхній одяг, так само на столі. І необхідно провести вологе прибирання з використанням миючих та дезінфекційних засобів безпосередньо перед тестуванням і після тестування, і провітрювання також перед тестуванням і після тестування. Хмельницькому економіко-правовому коледжі МОУ в понеділок 15 червня складатимуть пробне ЗНО 210 учасників тестування. Про це Суспільному сказала директорка навчального закладу Валентина Парандій. Каже, забезпечить необхідні умови для проведення тестування. Повірте, що ЗНО – це оптимальний варіант для того, щоб ваша дитина могла вступити до закладу вищої освіти. Тому що якщо не проводити ЗНО, а проводити вступні випробування в закладах освіти безпосередньо, тому тоді ваша дитина буде буде підлягати більшому ризику, тому що це транспортне сполучення. Дитина буде обмежена в тому, щоб подати документи одразу в декілька закладів освіти. Коледж МАУБ з 2007 року – один з 9 пунктів обласного центру, де здають зовнішнє незалежне оцінювання. Цьогоріч кількість учасників ЗНО не змінилась, каже директорка. В 14 аудиторіях буде по 15 учасників, проте змінились організаційні моменти. Зазвичай процедура є стандартною. Учасник ЗНО має пройти на пункт тестування з 10 години 15 хвилин до 10:50. У цьому році це змінено в зв'язку з тим, що при вході ми маємо здійснити декілька обов'язкових процедур. Це скринінг температури, дезінфекцію рук і роз'яснити учасникам ЗНО всі необхідні заходи. Валентина Парандій каже, час приходу на пункт тестування учасникам ЗНО вказаний у запрошеннях. Реєстрація розпочнеться з 9:45, що на півгодини раніше, ніж минулоріч. Жанна Софіян додає, в туалетах навчальних закладах відповідно до карантинних вимог мають бути антибактеріальне рідке мило, одноразові паперові рушники та вода у кранах. У своїй роботі на сьогоднішній день ми керуємося постановою головного державного санітарного лікаря номер 24 від 21.05.2020 року, які викладені рекомендації по проведенню ЗНО. Ми оглянули аудиторію, виявлено, що аудиторія підготовлена на сьогоднішній час до проведення пробного тестування, проведене вологе прибирання, розставлені меблі на відстані 1,2 метри. Всього на Хмельниччині 46 пунктів, де складатимуть ЗНО за умов дотримання санітарних вимог, каже директор Департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Фасоля. Додає. Учасники зовнішнього незалежного оцінювання повинні бути відповідно у захисних масках. Про це вони безпосередньо мають і прийти в захисній масці, але разом з тим Міністерство освіти передбачає придбання захисних засобів для зрощенів безпосередньо для кожного пункту, де буде проходити зовнішнє незалежне оцінювання. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.